Депутат міської ради Сергій Ісако повторно зареєстрував проект рішення про дострокове припинення повноважень мера Миколаєва Олександра Сінкевича. Вчора відбулася зустріч студентів політехнічного коледжу з майстриною пісочної анімації Світланою Воронцовою. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Депутат міської ради Сергій Ісаков повторно зареєстрував проект рішення, де йдеться про дострокове припинення повноважень мера Миколаєва Олександра Сінкевича. Перед засіданням сесії ми дізнались про мотиви депутата та думку мера стосовно зареєстрованого проекту. Причина вся та ж. Нарушення закону Олександром Сінкевичем. Причина вся та ж сама. Порушення закону Олександром Сінкевичем. Тому що попереднє подання, яке було, там були вказані конкретні порушення, які законно підтверджені судами. Суди, які відбулись, по суті, не сказали, що я не правий. Тому я залишив за собою право звернутися до колег, якщо колеги підтримають. Потрібний настрій депутатів. Поки цього немає. Але минулого разу його теж не було. Сергій Михайлович Ісаков не єдинжди показував себе ні як чоловік, який способен созидати, строїти щось. Сергій Михайлович Ісаков кілька разів показував себе не як людина, здатна щось створювати, щось пропонувати, а як людина, яка руйнує та критикує. Вже він не вперше виніс проект рішення про недовіру до міського голови, яке фактично стало для міста причиною піврічного відставання у розвитку. Сьогодні Сергій Михайлович не розуміє, що ми знаходимося напередодні бюджетного процесу, коли формується бюджет на 2019 рік, який має стати ювілейним для нашого міста. Сергій Михайлович не розуміє, що ми знаходимося напередодні опалювального сезону, та й взагалі багатьох речей, які направлені на розвиток міста. Його ініціатива поки не пройшла комісії, немає проекту рішень. Нагадаємо, 5 жовтня 2017 року 42 депутати Миколаївської міської ради від опозиційного блоку, блоку Петра Порошенка та «Нашого краю» таємним голосуванням висловили недовіру міському голові Олександру Сінкевичу та проголосували за дострокове припинення його повноважень. 16 березня цього року в Одеському апеляційному суді задовольнили позов Олександра Сінкевича та відмінили рішення міськради про припинення повноважень мера. 2 квітня ще одне рішення суду про негайне поновлення на роботі. Апеляцію секретар міської ради Тетяна Козакова, яка протягом півроку виконувала обов'язки керівника міста, подавати відмовилась. У обласній бібліотеці для юнацтва відбулася зустріч студентів політехнічного коледжу і майстрині пісочної анімації Світлани Воронцової. Зустріч організували в рамках циклу бенефісів молодіжних стартапів «Нова генерація лідерів». Ми запрошуємо людей, які дійсно цікаві. Ми намагаємося не робити, скажімо так, щоб були, наприклад, якось поспіль йшли спортсмени, потім музиканти. Ми запрошуємо усіх. Світлана Воронцова пісочною анімацією займається з 2012 року. Сьогодні у Миколаєві вона єдина майстриня, яка працює в цьому жанрі. Мені дуже подобається цей напрямок. Також я, звичайно, володію звичайним олівцем, пензлом і так далі. Але це такий незвичний напрямок, де можна взагалі показувати свої якісь емоції, свої почуття і те, що ти хочеш передати взагалі людям і показати. Піском Світлана Воронцова малює мультиплікаційні картини та реальні історії з життя. Крім того, навчає цьому виду мистецтва дітей, каже, пісок заспокоює. Володіє своїми якимись такими властивостями, він заспокоює і також він є різний. І така релаксація, як для мене саме, так і для дітей. Діти дуже полюбляють, їм дуже цікаво і взагалі різний вік. Але не кожна дитина сприймає це як мистецтво. Не всі діти – це дуже особисте. Під час зустрічі з студентами політеху Світлана Воронцова показала короткий майстер-клас і дала можливість юнакам та дівчатам спробувати малювати піском. Україна! Студент 2-го курсу Павло Богачов навчався у художній школі. Каже, малювання олівцем дуже відрізняється від малювання піском. Відрізняється це тим, що, по-перше, тут можна ти робиш одну картину, потім ти з нею можеш зробити ще декілька інших. От. А також, якщо олівцем ти малюєш, ти вимальовуєш кожен маленький фрагмент, а тут маленьких фрагментів дуже мало, і ти, ну,
тобто розгорнуто, як би це робиш. Зустрічі з молодими стартаперами у бібліотеці організовують щомісяця. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Зараз передаю слово студії «Нового дня» та своїм колегам Ірині Федоровській та Тетяні Макушевій. Я з вами прощаюся, зустрінемось у цій студії о 8:30. Не перемикайтесь.